Зовут Андрій, я DevOps Lead в проєкті CTI Migration. Ми даємо DevOps як сервіс, ми допомагаємо великому проєкту зараз переїхати з своїх дата-центрів AWS і по дорозі в Kubernetes, в контейнерну паратему. Сьогодні у мене маленька доповідь про стратегії деплоймента в Kubernetes, які є. Я покажу демки і по два слова по кожному з них розкажу, які плюси, мінуси, юзкейси. Одне питання, ви оцю штуку від Skype бачите чи ні? Тут. Ну, ми бачимо те, що ти шариш. А, я просто, чи воно мені заслоняти буде, я тоді одесь беру. Так, добре, почнемо. Значить, я розкажу про основні, ну, сучасні підходи до деплойментів. Це не значить, що це парадигма деплоймента суто для Kubernetes. Більшість цього всього давним-давно на ринку є, але от зараз його адаптували для контейнерів і для Kubernetes. Вони, в двох словах, Recreate, Rampant, Blue-Green, Canary, A-B Testing і Shadow. Якщо перші три можна назвати саме стратегіями деплоймента, три останні – це більш вже стратегії прийняття бізнес-рішень або тестування якихось продуктів. Я це розкажу пізніше. Значить так, ну, в двох словах, ясно, що в життєвому циклі коду настає момент, коли його творці думають, що його треба десь задеплоїти, і потрібно думати, як би це краще зробити. Починаємо з найпростішої підходу. Recreate. Це нативно підтримана методика Kubernetes. Прописується воно дуже просто в вашому deployment файлі. Ви пишете type recreate. Kubernetes просто погасить старий application, підніме новий. Що плюси? Що у вас завжди буде все чисто. Ви впевнені, що ви тестуєте або працюєте саме з новою версією продукту, у вас ніде не залишилось ніяких хвости з попередній, у вас чистий Eon. Мінуси, у вас буде downtime. Без downtime такий підхід взагалі не працює, в принципі. І для чого варто використовувати, воно на краще підходить для development environment. То ви завжди можете відтестувати ваші, те, що ви накодили нове. Кажу демку, так як завжди в цих презентаціях щось іде не так, я записався на відео і просто буду показувати на відео. У мене є Prometheus і Grafana зліва. Справа у мене є, давайте в двох словах розкажу просто. У мене є Minikube, на якому прикручений до VirtualBox. У мене запущено, як бачите, Prometheus. Я запускаю першу версію своєї аплікушки. Аплікуха дуже проста, вона просто на запит HTTP повертає свою версію. Запустив, дивимося, що Kubernetes деплоїть три ноди. Я включаю графічки. І три пода піднялись. Я піднасиплю трафіку зараз. Ну, все просто, курлом. Повертаю мою версію. Зараз я прискорю відео, щоб підмалювались графіки. Графіки верхній загальна кількість в одиницях якихось запитів, нижній те саме, тільки в відсотках. Насипаємо трафіку. Ну і видно, графік зелений, аплікуха повертає версію 1. Тепер я підняв версію 2. Kubernetes починає гасити старі поди, вже погасив. Я отримую fail to connect. Зараз він почне піднімати нову версію. Трошки прискорю. Ну і от вже повертається версія 2. Піднялась повністю версія 2. І зараз вималюється графік. Ну і тут
на графіку чітко видно, що у нас downtime. Час downtime залежить тільки від наших capacity нашого кластера, так як це мінікуб, він глючний, в нього досить довго. На якомусь з нормальними CT-інстансі буде трошки швидше, але downtime завжди буде. Це by design. Тому ясно, що для продакшн такий підхід підходить тільки, якщо ви можете дозволити собі downtime. Тобто, у вас є якийсь дозволений maintenance window або ще що. Ну, в продакшн, в корпоративному сегменті таке дуже-дуже рідко використовується. Ну, власне, це все. Це був Recreate, найпростіший, най, можна сказати, дієвіший підхід до деплойментів Kubernetes, коли ви можете дозволити собі downtime. Наступний підхід – це Rampant. Він же Rolling Update. Так само підтримується нативно Kubernetes, описується в описі деплойменту як Type Rolling Update, має мінімум два параметри – Max Surge і Max Inavailable. Max Surge – це поскільки подів може Kubernetes замінювати за раз, і Max Inavailable – скільки можна допустити непрацюючих подів. Виглядає це так, у вас є перша версія, ви робите Rampant Update, Rolling, Kubernetes по одному поду буде замінювати вашу стару версію на нову, доки не оновить повністю весь так. Плюси. Ясно, що ну, у вас немає даунтайму, у вас так плавно викатується нова версія. Це такий підхід підтримує дуже легкий ролбек. Ви можете навіть під час деплойменту відкатитись назад однією командою. Можете поставити деплоймент на паузу, можете продовжити його потім. Після деплоймента можете відкатитись до попередньої версії. Здається, Kubernetes по дефолту 3 підтримує, пам'ятає 3 останні версії. Мінуси теж плюс-мінус очевидні. У вас буде паралельно працювати дві версії вашої аплікухи. І якщо ви не на рівні аплікації ви не вмієте хендлити якісь там стейти і якісь сесії, ще щось, у вас будуть проблеми. Тому що паралельно, якщо ви викатуєте якийсь нову UI-ку з новими шрифтами, які будуть кидатись в очі, клієнти будуть бачити то одне, то інше, коли їх буде перекидувати на різні версії. В Kubernetes немає по дефолту немає змоги направляти нові запити тільки на нові версії. Все одно всі запити будуть рандомом розкидані на ваші поди. Тобто абсолютно рандомно буде попадати на одну чи на іншу версію вашої аплікухи. Де використовується в продакшн, якщо ви якось можете хендлити сесії, ви можете бути впевнені, що клієнти попадають на ту версію, яку ви хочете. Або якщо ваша аплікуха повністю сумісна з попередньою версією, ви викатуєте якийсь апдейт, який не ламає функціонал, фактично не змінює якісь там перформанс апдейти, ще щось дуже класно таким підходом викатувати. А можна питання? Чи підтримується якийсь health check? Тобто, різні аплікації можуть так підніматись досить різний час. Так, в Kubernetes є два типи чеків. Є health check і readiness check. Health check перевірить, чи под стартанув, а readiness check – це він перевірить те, що ви йому скажете. Наприклад, без практис робити якийсь мікроресурс вашої аплікухи, який повертає щось, коли він точно вже вся аплікація піднялась. Тільки тоді Kubernetes додавить його в load balancer, коли оба цих чека пройдуть. Дякую. Звісно, я в себе для демки цього не малював. Звісно, як тільки будь-яке наближення до продакшену, то хелс-чеки – це мандатори, ви просто не можете без них. Ще досить, це саме апдейт, якщо тут в мене 3 намальовано, це швидко, звісно. Якщо у вас подів там сотні тисяч, це буде довго. Апдейт це займає досить багато часу. Демка. Все те саме, у мене той же мінікюб, я піднімаю, тільки в мене було зображення на 3 пода, як не влазило в слайд, я піднімаю 10 першої версії і насипаю трошки трафіку. Kubernetes піднімає поди, трохи часу займає, у мене мінікюб, він повільний. От, пішов трафік на версію 1, простий apply зробив, трошки прискорю, насипаємо трафіку для візуалізації.
Так, я примінив версію 2. Зараз от тут буде видно, що Kubernetes починає гасити старі. Тут зараз непогано видно, зараз з'явилися, і створювати нові версії аплікації. Поди, які з новим іміджем. От є видно termination і create. І тут уже видно, ще, до речі, два слова про ось це от connection refused. З-під коробки Kubernetes не дивиться за вашими запросами. Якщо под, на який попав запрос, фейлонув, ви отримаєте помилку. Перенаправити з неї запрос не буде з коробки. Тут вже видно, що є вже і V2, і V1. Тобто абсолютно рандомно по мірі з'являння нових подів, нової версії, трафік перенаправляється на нові версії. Для того, щоб хендлити всякі такі от стейти, коли один под впав, до який було направлено запрос, є сторонні утиліти, там Linkerd, Istio, ну вони всі досить такі хитрі. І не настільки прості в конфігуранні, як хотілося б. Ну і тепер наш Kubernetes перешвидшу. Трошки. Підзависло. Ну і тут видно тепер на графічку, що більш-менш плавно наші запроси від версії 1 перейшли на версію 2 і з цього моменту наша аплікуха вже працює в версії 2. І всі поди підняті в версії 2. Зараз я тут спробую вкажу, як відкатити це діло. Командою rollout undo deploy чи undo deploy він повернеться в state v1, тобто до останнього деплойменту. Починає знову гасити V2, піднімати V1. Ну і на вихлопі видно, що вже у нас V1, V2, або connection refused, якщо под було погашено саме тоді, коли прийшов запрос. Ніякого connection draining, тут я поставив деплоймент на паузу. Він замре в тому стані, в якому ми примінили цю команду. І зараз я просто резюм зроблю команду, він продовжиться. Ще ніякого connection draining немає, просто Kubernetes пошле вашій аплікухі, яка запущена в поді, seekterm, і вона, якщо ви не хендлите ніяк цей стан, вона просто впаде. І чим погаситься под, і він підніме нову версію пода. Тобто якогось вбудованого менеджменту сесії немає. Ну, от я зробив резюм. І воно зараз нам допіднімить версію 1. Трошки прискорю. Андрій, поки ти це показуєш, скажи, а Istio буде чи не буде? Буде. Ну, ти вже бачив, я думаю, це чи ні. Я на всяку випадок питаю. Буде те саме, що і на DevOps Community. Буде те саме, але краще. Як? А, ти приготувався щось додати від себе, так? Та я просто на мітинг піду, то на всяк випадок тут накину свої 5 копійок. Дякую, скажу. Так, ну, власне, це був ролі нам апдейт. Ми апдейтили, відкатились, все працює, всі задоволені. Ті, крім тих, в чиї сесії було розірвано. Такий підхід. І наступний підхід – це Blue-Green Deployment. Це вже те, що більш-менш використовується в
зараз, ну, в Cisco принаймні, майже кругом, де тільки можна. Що відбувається? У нас є аплікація першої версії, ми деплоїмо паралельно нову версію. Коли ми впевнили, що нова версія працює, як ми хочемо, точно працює, ми переключаємо трафік туди. І коли ми переконали, що всі щасливі, ми трем стару версію. Як відбувається це в Kubernetes? Це вже не під, ну, вбудованої підтримки такого немає. Ми просто робимо два, ми деплоїмо два деплоймента робимо, і в сервісі, який парсить трафік, ми вказуємо як селектор версію. І коли ми хочемо перемкнути трафік, ми робимо patch service і вказуємо версію 2.0. Фактично ми змінюємо цю стрічку на літу. Плюси zero downtime. Тому це використовується в Enterprise, коли downtime набагато дорожче, ніж ресурси, які потрібні. Тому що один з мінусів – це дороговизна, тому що вам, очевидно, потрібно двічі більше ресурсів протягом цього деплойменту. Багато для, так як в Enterprise downtime набагато дорожче, ніж ресурси, тому це і використовується. Також ми можемо майже миттєво перемикати трафік на одну чи так само відкатуватись на попередню версію, доки ми її не потерли, звісно. Як тільки ми потерли, то ми знову тут. Ми маємо пройти всі етапи. Потрібно правильно відтестувати це все діло. Ну і отак. В мене теж відео тут. Blue Green. Deployment. Стартуємо. Стартуємо все те саме. Minikube з Prometheus і Grafana. Запускаю версію 1. Насипаємо трафічку. Пішло. Запускаю версію 2. От піднімається версія 2. Трошечки прискорю. Але, як видно, з вихлопа, і зараз буде видно з графіків, трафік попадає тільки на версію 1. Поки що не перемикали трафік. Так, десь тут зараз я перемкну трафік. Не просто тоді, коли я записував відео, відволікли роботою. Я записав більше ніж треба. От я примінив kubectl patch service myapp, змінив версію на 2. І відразу видно, навіть можна знайти знову момент цей в вихлопі. Моментально перемкнулося все на версію 2. Більше версії 1 ніяк не проскочу. І зараз це саме буде видно на графічку в Grafana. Ну, графік не прям обривається, тому що в мене тут агрегація за останні 30 секунд, і в 30 секунд попадає завжди і момент перемикання, тому от буде коса лінія. Ну і тепер, коли ми бачимо, що все працює, можемо легко потерти deployment v1. І маємо чисто викотане версії 2. Через деякий час. Фактично це є blue-green deployment. Окей, плюси. Нема, ну, zero downtime, легко перемикати трафік. Ми можемо бути впевнені, що нас що відбувається під час деплоймента, бо для, при ролі на апдейт, протягом апдейту нам ніяк не можемо дебажити, куди хто попаде. У нас буде багато дивних нюансів.
протягом деплоймента. З Blue Green такого немає. Мінуси, воно дорого. Не всі замовники готові тратити вдвічі більше грошей на один той же функціонал, навіть тимчасово. Я перепрошую, а в нас є дві железяки, правильно? На кожну функцію? На всі? Ні. Ну, дивіться, це от я показую в Kubernetes. Там железяк, нам потрібно може бути потрібно вдвічі більше потужності, то, якщо ви використовуєте ваші железяки наповну. Я от це все запускав в себе в міні-куб на своєму компі, тобто, але це демо. На продакшен ви ясно будете всі свої ресурси використовувати по максимуму, і тоді, коли ви захочете задеплоїти іншу, ну, вам просто потрібно більше ресурсів. Не рівно в два рази. Ну, в світі контейнерів це не значить, що рівно в два рази. Вам просто потрібно більше потужності. Якщо ви таке робите з железяками, як ми робили в попередніх проектах, ми просто на залізних лоббалансерах переключали трафік на інші там віртуалки, то так, вам потрібно вдвічі більше ресурсів завжди. Дякую. Ну, для цього, взагалі, от ця концепція спочатку Амазона, тепер контейнери, це все концепція дешевизни. Тому що віртуальні ресурси завжди дешевше будуть, ніж купувати железяки під якісь аплікухи. Так, це був BlueGreen. Переходимо далі. Тепер вже більш-менш цікавіше, це вже Canary Deployment. Назва пішла від шахтарів, які колись з собою в забої брали канарку. Канарка набагато швидше людини дихає, і серце не швидше б'ється, і від газу вона дохне швидше. Шахтарі бачили, що канарка здохла, їм треба було швидко-швидко звідти забиратись. Такий же підхід. Підхід такий, що в нас є запущена аплікуха, N на кількість подів, ми додаємо один чи якийсь невеликий субсет подів нової версії, дивимося, що з нею відбудеться, чи воно буде працювати правильно, чи ні. Ми можемо приблизно сказати, що нова версія отримує реальний прот-трафік. Як це робиться? Робиться паралельно два деплоймента з однаковою назвою, фактично, з однаковим селектором, але в одній вказується на картинці в мене три репліки і одна репліка версії 2. Коли ми впевнилися, що наша нова версія працює, ми викатуємо другу версію вже. Які плюси? Плюси, що ми можемо по-дешевому затестити, як буде наша нова версія вестися в продакшн. Мінуси, ми не можемо контролювати, який саме трафік попаде на цю версію. Тобто, якимось рандомним чином наші всі клієнти будуть попадати на нову версію. І ясно, що все може бути, не завжди підходить такий підхід. Тобто, якщо ви щось очевидне міняєте на сторінки, ви не хочете, щоб рандомно клієнти туди попадали, навіть невеликий відсоток. Ще ми не можемо точно сказати, яка частина трафіка піде на нову версію. Тому що, якщо у нас є, наприклад, 100 подів, і ми 95 залишили старої версії, 5 підняли нової, то ми приблизно можемо сказати, що 5% трафіка попаде на нову версію. Але якщо у нас отак, як у мене, у нас є 3, ми підняли 4, от тут впевненим, що у нас 25% трафіка йде на нову, ми бути не можемо, тому що балансери балансять рандомно, насправді, запроси, і чим більше наближення, тим точніші підхід. Тобто ми не можемо сказати, що от рівно 25% трафіка відсікай сюди, вона буде рандомно все розподілятися. Плюс, ясно, нам дуже легко відтестувати нову версію, ми можемо подивитися, які нові, може, помилки в нас з'являться, як буде себе вести вона з реальним прот-трафіком, що буде відбуватися, і можемо тоді, фактично, це таке тестування по-багатому. Або по-бідному, коли ми не можемо дозволити собі реальний prod-like трафік на тест-енд направити. Такс. Мінуси також досить повільно це все відбувається. Поки ми задеплоїмо нову версію, поки ми перевіримося, поки ми знову зробимо апдейт до нової версії, це займає досить багато часу. Андрій, можна питаннячко? Так, звісно. Підскажи, будь ласка, в даному випадку в тебе теж виходить те ж саме, що в тебе в продакшену є одночасно дві версії? Так. А чим воно тоді відрізняється від попереднього варіанту? Попередній варіант, не попередній, а за один ролінг апдейт, так? Ролінг апдейт. Ми це ніяк не контролюємо. Ми коли ініціювали ролінг апдейт, Kubernetes буде автоматично нам заміняти все, доки не заміни на нову версію. Він не дає нам часу потестити, подивитись, подумати. Тобто це саме... Ролінг апдейт з паузою? Грубо кажучи, так, але більш-менш контрольований. Ми точно знаємо, де наші поди нові,
ми можемо до них приєднатись, бо Rampad, він просто буде автоматом, от як ви вкажете ось тут, по скільки штук забирати, скільки available. Він, це саме deployment. А от Canary – це вже більш саме підхід тестування. Ви після того, як ви відтестили, ви можете ініціалювати або Rampad, в мене в моєму випадку в демо зараз буде, або вже потім якось собі хитро прикрутити сюди Blue-Green. Це швидше модель тестування, це не саме от deployment, вже сам фактичний deployment. Зараз покажу, як воно вживу виглядає. Він запускає версію 1. Зараз підніметься десяток под версії 1. Трошки трафічку. Упс. А, це ні. Це я відео так записував. От я запустив версію 2, там піднімається один под, от він піднімається. І тут буде видно, що частина трафіка, і видно з вихлопа, що деколи, але рандомно, прискакує V2. У мене зараз запущено 10 копій V1 і одна V2. Точно сказати, що скільки там 9,2% трафіку попадає на V2, я не можу, тому що воно як хоче, так і попадає. Але от при збільшенні наближень вже можна більш-менш точно щось сказати. Трохи прискорю. І як тільки я бачу, що в мене все добре, я запускаю якийсь scale replicas. А scale просто замінить кількість, ну, очевидно, кількість реплік в моєму деплойменті UpV2. І зараз він підніме нам ще 9 штук. Тут буде видно. Ось, видно, що створюються нові контейнери. У мене тут трошки не влізло в екран. Це один з підходів робити такі штуки. В продакшн може scale і паралельно гасити стару версію, не працювати, як би хотілося. Тому ну і зараз, коли я побачу, що в мене вже піднялись всі версії, всі поди нової версії, я просто вимкну стару. Ну і тут видно, що зараз паралельно дві версії працюють майже порівняно. Не майже порівняно. І я просто видаляю попередній деплоймент. У мене залишиться тільки 10 подів в версії 2. Ну і очевидно, що протягом того часу, поки я підняв нову версію і погасив стару, в мене замість 10, як плановано, по копії моєї аплікації працювало 20 і ще й пополам різних версій. Ну і видно, саме це концепція деплоймента. Тобто запускаємо маленький шматочок аплікації нової версії, дивимося, що воно правильно працює так, як ми це очікуємо, і потім ми вже приймаємо рішення деплоїти і робимо скейл. Цього підходу мінуси очевидні, що ми не знаємо, хто з клієнтів попаде на нову версію, ми не
знаємо точно, яка кількість трафіка на неї попадає, тільки приблизно можемо сказати. І щоб от обійти такі проблеми, є вже наступний підхід. Зараз швидшу. Так, тут вже нічого відбуватися не буде. І наступна концепція – це A/B-тестінг. Це майже те ж саме, що було до цього, але ми можемо якось керувати трафіком, фільтрувати трафік, ми можемо по, як тут в мене приклад, по вагу трафік розподілити. Тут для цього прикладу я використовую third-party тулзу, яка називається Istio. Istio вміє контролювати трафік всередині Kubernetes. Це новий стартап, він дуже активно розвивається зараз. Досить непроста штука, але цікава. В мінус її вона дуже ресурсоємка. Зовсім непроста. Вона дозволяє розподілити графік як по вазі. Я зараз направлю на версію 1 90% графіка, на версію трафіка, на версію 2 10% трафіка. Я можу бути впевнений, що саме стільки трафіка попаде. Також ми можемо по хідерам понаправити, можемо по будь-якому паттерну розподілити. Наприклад, ми можемо по браузерам поділити клієнтів, можемо там юзерів Firefox направити на одну версію аплікації, Safari юзерів на іншу. Взагалі менеджити трафік, як захочемо. Але це насправді не так просто конфігурується, як хотілося б. Це технологія саме B-тестування, це вже це технологія прийняття саме бізнес-рішень. Ми можемо якусь частину людей за будь-яким знакою, ну, яка є, звісно, в трафіку, направити на будь-яку частину. Ми можемо там навіть якось дуже хет, якщо до зовсім треба хетра, можемо по геолокації розподілити людей взагалі. І приймати потім рішення, куди і для яких юзерів деплоїти аплікацію. Можемо перестати писати CSS для всіх браузерів відразу, наприклад, тримати чистенький для окремих браузерів. Ну, багато юзкейсів можна придумати, все, зараз це все дуже активно розвивається. А з плюсів повний контроль трафіка, можна запускати різні версії паралельно, як хочемо. Мінуси – це досить хитра штука, конфігурити її поки що не просто. Потрібен тулсет додатковий, сам Istio, і потрібно досить багато ресурсів. Тому що весь трафік, який у вас приходить, ваш Kubernetes, буде проходити через сам Istio. І от демочка. Тут кілька, тут уже без графіків, тому що навіть Prometheus уже з Istio не так добре дружить. Я піднімаю сервіс і інгрес створюю в своєму мінікюбі і роблю деплоймент першої версії з інжекшеном Istio Sidecar. Поясните, що таке Sidecar в термінології Kubernetes? Краще пояснити, я так думаю. Думаю, всі знають, як в Swarm виглядає контейнер, це просто контейнер. В Kubernetes же над контейнером ще є абстракція подів. В поді, по дефолту один контейнер, але може бути більше. Istio додає свій контейнер в под вашої аплікації. І це називається Sidecar. Sidecar з англійської – це коляска до мотоцикла. У нас немає одного слова, у них є. І вона буде слухати в вашому поді весь трафік вашої аплікухи, з контейнера вашої аплікухи, і парсити якось через себе. І вона буде доступом між подами для трафіка. Тобто, запускаючи цю штуку, Istio приймає на вхід YAML моєї аплікації і дописує свої там штуки і повертає великий YAML, який просто аплається Kubernetes. Це в двох словах, я не буду дуже сильно це описувати, тому що про Istio можна говорити годинами, там непросте. Так, запускаємо. Я запускаю першу і другу аплікухи. Запускаю трафік, поки що немає, от ожило. Трафік приблизно порівно розподіляється зараз, просто без будь-яких правил запущено дві версії потрібно. Зараз я приміню правило wait rule. Rules wait, я поділю по вазі трафік, тобто розподілю 90% на версію 1 і 10% на версію 2. І як бачимо, на вихлопі спрацювало. Тепер я просто поміняю місцями, зроблю 90 на версію 2 і 10 на версію 1. Не попав в shift.
это меняю. І так трафік, хід трафіка змінився до того, як ми описали в White Rules. Виглядає дуже кльово, працює справді кльово, але поки що воно сировате, люків там багато, роботи ще вони будуть працювати і працювати над ним. Але вже потрібно дивитись на нього і придумувати, як би краще нам його впихнути в бізнес-логіку нашої аплікухи. Над чим вже працюють люди, точно. Зараз я прийму ще один підхід по ділити трафік по хідеру. Я буду, якщо трафік приходить з хідером V1, він буде направлений на V1, якщо з хідером V2, буде на V2. Приміняю. Поки що нічого толком не відбувається. Тепер зроблю той ж самий curl, тільки вкажу хідер. API version. V1. Тут. І тут мені повернеться тільки версія 1. І паралельно я зроблю те саме, тільки для версії 2. Тут нам відповідає тільки аплікуха версії 2. Я зараз просто поміняю їх місцями, щоб показати, як воно на льоту вміє спрацьовувати. То, щоб будь-як переконфігурувати трафік, нас не буде ні даунтайма, нам не потрібно багато роботи, нам просто примінити інше правило, і це все зробить. Оп, трафік переключився. Крім цього, для такого підходу можна використовувати інші, там навіть якісь там самому проксі писати на Nginx, там ще якісь штуки. Є зараз не один проект зараз розвивається в цьому напрямку. Ну, це був AB, це вже наступний. Тобто плюси очевидні, можемо як хоч трафіком керувати, тестувати, ми можемо це canary deployment точний робити з цим, якщо дуже хочеться, можемо будь-що. Але це поки що дуже непросто конфігурується. І підходимо до останнього типу deployment, взагалі підходу, про який я сьогодні хочу розказати, це shadow. От бувають ситуації, коли нам дуже хочеться відтестувати нашу нову версію в повному об'ємі продакшн трафіка, але нам не дуже хочеться світити, що ми таке робимо клієнтам, бо совість нечиста, всякі діла. Тому для цього є Shadow. Тут ми знову використовуємо Istio, просто з правилами хитрими. Я пишу, що весь трафік піде на версію 1, на версію 2 піде 0, але є правило в Istio як Mirror. Я відзеркалю весь трафік з версії 1 на версію 2. Тобто клієнти побачать тільки свої запити до V1, але ніяк не побачать, що потім ще трафік направляється в темну на версію 2. Use case очевидний, ви хочете під реальним навантаженням потестити вашу нову аплікуху. Мінуса, звісно, що вам для цього потрібно в цьому випадку реально вдвічі більше потужності, тому що ваші аплікації будуть працювати паралельно, саме весь трафік в сервері. І мінус для Istio звичайний, воно досить складне і сама по собі Istio ресурсоємка. І демка. Зараз. Приміняю, у мене все те саме, я приміняю, тут правило, яке я приміняю відразу, яке описане ось тут. Це найкоротша демка. Все створив. Запускаю аплікухи. Так само з Sidecar Istio, по-іншому воно не працює. Зараз він підніметься. І напускаємо трохи трафіку. Як бачу, наша плікуха повертає всі признаки версії 1. Про те, що десь працює версія V2, я нічого не знаю, якщо не маю доступу, куди треба. Але якщо глянути в логи, зараз гляну в логи, бачимо запроси на версію 1 і зараз покажу те ж саме для версії 2. Тобто весь трафік був скопійований у версію 2. І от як виглядає сам rule файл.
для даного демо. Все те саме, що на передньому слайді. Описуємо destination, вагу і mirror трафік. Підхід, ну, це так виглядає досить просто, насправді не настільки, тому що треба конфігурувати сам Istio. У мене тут вже все сконфігуровано. Але це можливо. Так, це всі відео, всі підходи, і в мене є табличка. Ці всі приклади і цю табличку можна знайти в Git Container Solutions, хороші люди. От так, в принципі, виглядають плюси і мінуси всіх цих типів деплойменту. Чому їх залишили, ну, чому їх стільки є? Тому що вони не виключають один одного. Вони всі підходять для різних юзкейсів. І ми не можемо сказати, що, наприклад, Rampant завжди буде краще, ніж Blue-Green, чи Blue-Green буде краще, ніж Recreate. В них просто різні юзкейси. Якщо Recreate найкраще для Dev, що можна придумати, Rampant класно для, якщо ваша аплікуха справді stateless, і ви ніяк не зміниться ваша поведінка вашої аплікації від зміни версії, а ви щось під капотом міняєте, то Blue-Green вам по-любому потрібен, якщо ви хочете zero downtime, і, або у вас дуже сильно змінюється якесь там використання API, і ви просто не можете міксувати дві версії в паралельно. Так само потестувати, якщо просто і по-дешевому, то можете Canary, це досить просто, якщо по-багатому, то вже можна притягнути за ногу Istio і видумувати AB-тестінг або Shadow. Ну, в мене все, якщо є питання, задавайте, будь ласка. Ну, у мене є одне питання. Ну, по-перше, дякую за таку достеменну розмову. От, у мене таке питання. Тут було пару раз сказано про те, що типу, можна подвоювати кількість сервісів, серверів там, ну, для деяких типів деплойменту. Чи є якийсь автоматичний спосіб у Kubernetes, якщо він розуміє, що воно не вистачає потужностей, він сам, ну, якщо це, звісно, ми про клауд кажемо, він сам збільшує кількість інстансів, а потім сам їх складає, якщо, наприклад, вже цього не треба. Дивіться, підходів деплойменту Kubernetes багато, самого Kubernetes. Ми зараз працюємо з COPS, там автоматичного немає. Взагалі, ну, автоматом не додав. Є, звісно, ви можете обійти це, тригернувши по якомусь там аларму якийсь скриптик, який додавить вам ноду, і потім це ж саме зробить і убере, але автоматом він не додавить. Хоча в тому ж воркери, наприклад, ви можете вказати, ну, воркери запускати в автоскейлінг-групі, і от уже в правилах автоскейлінг-групи можете щось там ось прикрутити так. Добре, дякую. Ну так, я розумію про автоскейлінг групу, але, наприклад, може бути така ситуація, якщо йому треба пам'ять, там в автоскейлінг групі її просто не вистачає, але воно там ще не дійшло до алярму. Ну от аларми треба правильно прописувати тоді. Я розумію, добре, дякую. Ну, тоді. Опс. Тоді. Дякую всім. Дякую тобі. Дякую, Андрій, за презентацію. Дякую. Сподіваюсь, відео вийшло.